Незламна країна, незламні українці. Продовжуємо наш інформаційний марафон. Зараз говоримо із депутатом від фракції «Голос» Ярославом Желізняком. Вітаю вас, пане Ярославе. Доброго дня. Там була інформація, що нібито законопроект у парламенті з'явився про скасування мит і взагалі ПДВ на ввезення дронів в Україну. Як швидко взагалі можна говорити про розгляд цього вкрай необхідного для нашої оборони законопроекту? А тут ще й напрошується інше запитання, а чого так довго взагалі думали над тим всім, якщо дрони потрібно і багато, і кожного дня? Ну, давайте, мене по черзі. Не з'явився. Ще ця інформація, ні. Я джерело цієї інформації, і я та людина, яка пишу цей закон. Разом з моїм іншим колегою Ромою Грищуком, він там представляє волонтерські організації разом з Данилом Гетьманцем. Ми подамо його, я думаю, що буквально там найближчі дні. Можливо, навіть вже пішло на реєстрацію, треба перевірити. А з'явилося через те, що я подивився, скільки у нас завезли дронів, скільки ж ми там зібрали цього ПДВ мита, завезли їх аж цілих 647 штук. Все. Ну, не тисяч, а просто одиниць. Тому економічної якоїсь доцільності тут немає. А чому зараз, скажу відверто, тому що зараз з'явився такий запит від волонтерів. Стала проблема чомусь це заводити через гуманітарку, ну, через от військову допомогу, плюс це ідіотизм, пробачте, не назву іншим словом, з цим подвійним користуванням дронів, те, що зробило спецекспорт, який зараз відмінено, він підняв цю важливу тему дронів. У нас в комітеті податковому всі прохання від волонтерів, вони ставляться там пунктом номер один. Ну, важливіше може бути лише, напевно, військове питання. І декілька разів вже було, що коли приходять волонтери, говорять, це проблема, на наступні буквально декілька днів ми проводимо цей законопроект і в комітеті, і потім зал. Тому я думаю, що зараз, якщо ми швидко це підготуємо, там є ідея зараз дати ще тепловізори і ці приціли наведення, можливо, щоб теж там не буде великих втрат, але прискорити. То я думаю, що там найближчим тижнем ми вже приймемо це і скасуємо. Чому раніше? Тому що ще раз, от зараз з'явився цей запит. Роман прийшов до нас, сказав, що от треба це прибрати. Ну, якщо волонтери говорять, що треба прибрати, ми це зробимо. Та волонтери, на жаль, говорять про ці перестороги, які виникали на постачанні дронів уже, не знаю, здається, місяців 10. І це постійне борюкання із нашими державними органами. Воно вже, ну, чесно... дивіться, ну, дуже ж проблема, пробачте, в тому, що у нас митниця – це збіговиська варів і мародерів. Ну, якщо б, ну, я по-іншому це теж назвати не можу. Ну, от сьогодні от новина, ну, щоб довго не ходити. В Одесі ДБР спіймало митників на тому, що вони просили 50% хабаря від звільнення від ПДВ мита генераторів. Я автор правки, яка там в тому числі зараз вже стала законом, в законі Разумкова, звільнити генератори, акумулятори від ПДВ мита. До цього уряд це впровадив. А сидять конкретні хабарники, які за моєю інформацією в системі вертикалі голови митниці, які беруть 50% від того, що парламент держава звільнила генератори, як хабарі, а то вони створюють проблеми. Ну, ось чому у нас зараз така ситуація. На жаль, з дронами теж були погані випадки, але там волонтери, пробачте, прямо мовою, ну, просто піднімали хайп в Фейсбуці, і митникам одразу з непристойними пропозиціями відставали. Але, ну, ще раз, якщо б у нас нормально працювала митниця, то таких би законодавчих змін не треба було робити. Є гуманітарка, є можливість це ввозити. Ну, що, ти цим дроном будеш там весілля зараз знімати? Ні. Цивільне використання дронів зараз заборонено. Звичайно, їх везуть для армії. Я не є великим військовим експертом, але якщо мавіки потрібні для армії, то вони, значить, і наші військові горять, значить, вони потрібні. І потім будемо розбиратися, добре це погано було для держави. А зараз, якщо є запит, треба це робити. Ну, ця ситуація на одеській митниці, вона дуже промовиста, тому що ви, до речі, ще писали про роботу тимчасової слідчої комісії, яка займалася вивченням ситуації з експортом зерна. І там взагалі просто неймовірні кричущі факти спливають. Виходить так, що
Митниця частину, можливо, помиляюся, частину вантажів із зерном відправляла просто в чорну, даючи можливість не платити податки компаніям, які відправляли це зерно за кордон. Тобто закривали очі. Так... Що я знаю? У нас було від державних органів, від податкової, від інших органів прямі факти того, що більше ніж 400 компаній везуть чорне зерно. Воно куплено за чорний нал, з нього не прийдуть податки в державний бюджет, з нього не повернеться валютна виручка. І знаєте, ну напевно, це було б не так вже страшно, якщо б це чорне зерно не займало би місце на цьому зерновому коридорі нормального чи чесного бізнесу, який якраз все сплатив. Митниця щонайменш по 185 компаніям, маючи всю інформацію, маючи попередження, що це фіктарі, маючи чітке розуміння, що вони роблять, дали можливість вивезти це зерно. За інформацією, яка надійшла на ТСК, ця можливість надавалася посадовцями Одеської митниці, в тому числі, я впевнений, я тут скажу свою власну думку, з чудовим усвідомленням того, що їх прикриють з Києва на рівні керівництва митниці, за певну неправомірну вигоду. За інформацією якраз наших вже правоохоронних органів, яких піймали на гарячому цих діячів, втрата щонайменш 5,2 мільярди гривень від однієї схеми. На жаль, от сьогодні, да, це коли позавчора було, сьогодні їх піймали одеську митницю на тому, що вимагали хабарі з генераторів. Я вас запевняю, що така ж ситуація відбувається на інших митницях. Ще раз, не хочу розхитувати лодку, не хочу виглядати людину, яка кричить зрада. Але митниця – це втрати для бюджету десятки, сотні мільярдів гривень. Це от наш курс, який ми дракуємо гривні зараз, чому нам не вистачає грошей. Це через те, що митниця – це збіговиська крадіїв. Ну от по-іншому я назвати там людей не можу. При всій повазі до деяких представників митниці, мені там є, напевно, порядні люди. Але через дію керівництва вони виглядають всі як просто орган, який зараз грабує державу і армію. І за це має бути відповідальність. І в тому числі наша ТСК, яка створена 324 голоси народних депутатів, я маю честь її очолити, доведе багато цих справ, в тому числі до якихось понятних і зрозумілих вироків і справ від НАБУ на керівництво митниці. Ярославе, тут же ж мова не про розхитування човна. Просто, знаєте, є моральний бік цієї історії, а є суто економічний бік історії. Ви назвали цифру 5 із хвостиком мільярдів гривень. Це шалені гроші, зважаючи на ситуацію з економікою, зважаючи на ситуацію з нашим бюджетом. У нас дірка майже мільярд, якщо я не помиляюся, якою ми будемо перекривати зараз за рахунок грантів, запозичень із-за кордону. Це просто неймовірні втрати. Але тут постає інше питання. Якщо тільки зараз їх взяли за білі рученьки, ну особисто знаючи, багато років працюючи там з журналістом, я спостерігав ці схематози і про них багато говорили, і в тому числі журналістські розслідування робили. Ми розуміємо, що цей схематоз завжди будується по чіткій вертикалі. Знизу до гори. Тобто і завжди в І завжди в цьому схематозі присутня не одна митниця. Там присутні інші підрозділи, які повинні курувати, які повинні стежити. У мене таке враження, що отут зараз митниця просто вирішила з кимось не поділитися. І от Бюро економічної безпеки, Служба безпеки, ДБР, інші... Ну, за ДБР зараз говорити нічого не будемо, тому що вони там по-іншому трішки працюють. Але принаймні Бюро економічної безпеки. От таке враження, що просто з ними не поділилися. Адже вони присутні безпосередньо на митних постах, вони працюють в тісній зв'язці із митниками, вони повинні контролювати проходження документів і таке інше. Хоч цього всього не було? Дивіться, всі вони, так чи інакше, про більшість, ну, щонайменш, це пов'язані в цьому ланцюжку корупції особи. ДБР, СБУ. Хто там у нас інше? БЕП. Всі мають бути за шлагбаумом. Від того, що вони знаходяться на митному пості, кількість корупції не зменшується там. Є мільйон варіантів, як перевірити контрабанду. Мільйон. На жаль, поки ж ми бачимо, що чомусь контрабанда їде.
від кількості правоохоронців на митному посту. На жаль, ця корупція і ця контрабанда тільки зростає. Конкретно БЕБ – це безглузде, незрозуміле утворення, яке мало стати новим професійним органом, але набрали туди 80% податкових міліціонерів, прокурорських людей з МВД, які от буквально, знову ж таки, вчора попалися на тому, що вимагали 6 тисяч доларів за кришування сигаретного, електронних сигарет бізнесу. Ось чим займається БЕБ. Зараз ми почали на ТСК розглядати, як формувався орган. Ну, приходить член комісії, який був від громадськості, і прямо говорить прізвища там Гмиряних, Татарових, інших, як призначалися їх люди, як голова БЕБу говорив, що це погодження в якимись найвищими силами. Ну, якщо він не з Богом розмовляв, напевно, з кимось з Офісу Президента. І там прямо називається фамілія. Ну, все ж зрозуміло. Як ми можемо від от після цього вимагати від цих людей боротися з корупцією, якщо, пробачте, більшість з них її уособлює. Вони вже ім'ям нарицательним стали і або синонімом до слова корупції. Тому ще раз, там історія з БЕБом, вона взагалі дуже погана. Там ми будемо вимагати повністю перезавантаження цього органу, як це було з САП НАБУ, тому що аналітичний орган не може, пробачте, розібратися, звідки брати інформацію. Останній приклад, от сьогоднішній. БЕБ вирішило скасувати аукціони на системі ProZorro, перетворити її в СТАМ. Ну, мало того, що там це окрема історія, наскільки це безглузда ідея, так вони направили запит на 66 майданчиків з вимогою матеріалів, які, пробачте, є у відкритому доступі в інтернеті. Ну, для цього треба навчитися користуватися інтернетом. Ну, що ми хочемо, щоб цей орган поборов корупцію? Він інтернетом не вміє користуватися. Він, ну, просто там елементарну роботу не може зробити. Тому, на жаль, система економічна у нас тут страждає. І в ті збитки, які ми бачимо, от по митниці, це 10-12 мільярдів в місяць. Порахуйте на 12 місяців. Це 144 мільярди. Це мінімум, який там втрачається. Крадеться на кожному рівні. Ще раз, там збіговисько ворів зібралося. Там деякі заступники при Януковичі митниці очолювали енергетично. Ви справді вірите, що вони щось змінились? Чи вони все життя працювали на митниці, а зараз офіційно їздять на БЕБ? Ну, ми правда віримо, що ці люди здатні щось добре зробити для держави? Те саме БЕБ. Якщо БЕБ очолює екс-голова податкової міліції, який не прославився на минулій посаді нічим, окрім скандалів. Ну, як ви думаєте, що вони принесуть для держави? Тому там одна із головних реформ – це зачистити, поставити нормальний менеджмент, відібраний з міжнародниками, з громадськістю, з нормальними конкурсами. І повірте, ми раптом побачимо, що у нас в бюджеті стало на 200 мільярдів більше грошей. А це величезна сума, яка нам точно зараз потрібна. В першу чергу, тому що за рахунок власних грошей ми фінансуємо армію. Ніхто не фінансує ні міжнародники, ні кредити. Тільки ми з вами, з своїх податків та митних платежів. І тільки собі уявити, п'ята частина фактично цього бюджету просто тупо крадеться. Таке, знаєте, враження, якась чорна діра ця митниця. Скільки її не реформуй, скільки не став туди наглядачів, все одно нічого не міняється. Не знаю, може тоді давайте скасуємо митницю, віддамо її в управління якійсь британській компанії. Ну, а як інакше? Ну, ні. От, ну, ще раз. Ну, по-перше, британці ніколи на нашу митницю не підуть. Давайте не мріяти про те, що хтось із іноземців захоче займатися нашою корупцією. Ні. На митниці, я вам чесно скажу, є там багато що треба зробити. І це довгий процес. Макс Нефьодов, напевно, єдиний, хто намагався це зробити. І, ну, я вірю, що там це довго. Але для розуміння, якщо ви поцікавитесь, скільки у державній власності, тобто у митниці є власних ваг, ну, ці ваги, які вимірюють груз, то ви зрозумієте, що їх майже у держави немає. Вони всі приватні. Терміналів митних, де перевіряється груз, у нас, як у держави, один. Якщо не помиляюсь, на Лепсі, не впевнений, що він досі працює в Києві. Все. Якщо ви подивитесь сканерів, які мають, ну, сканувати кожен груз, у нас їх в державі на бумазі 21, а працюють, і те, працюють, це дуже в лапках, 8.
Ну, дивіться, там митницю грабували 30 років. Грабували різні клани. Це ці клани мають там навіть, ну, знаєте, конкретні назви. Вони там Колетник, це один з там, напевно, там навіть сотні таких. На цьому виросли огромні бізнес контрабандистів. І зараз, останні, на жаль, 2 роки, митниця це, ну, просто продовжується її розграбування. І якщо ми хочемо щось виправити, ну, це треба виправляти зараз, і через рік ми побачимо результати. IT-система, щоб митник не бачив конкретну декларацію, щоб її перевіряли в автоматичному режимі, як зовнішнє, да, там, тестування у школярів, то ж саме там, інша людина. Ці сканери зробити, нормальні системи ризика орієнтованості. Ну, слухайте, там роботи не почати край. Не скажу, що ми не знаємо, що робити. Ну, все це є на папері. Просто проблема в тому, що всі приходять, говорять, що треба боротися з контрабандою, а потім її очолюють. На жаль, от останнє керівництво митниці це вже довело до якогось, ну, такого абсолюту, коли, ну, дивіться, в моєму комітеті більшість – це слуг народу, 24 людини, зараз навіть більше. Так от у нас тотальна більшість комітетів, я, по-моєму, одноголосно проголосувала півроку тому, звільнити керівництво митниці. Ну, це ж показово, коли представники влади, там не конкретні, да, там групи у них, а всі говорять, що ось крадії, виганіть їх, що найменше треба посадити. І знаєте, що відбулося через півроку? Нічого. Всі ті ж самі люди на тих ж самих посадах призначають своїх людей, між заступниками ділять, хто контролює якусь митницю, борються за потоки, замовляють друг на друга різні заказухи, але в результаті єдине, хто програє, всього держава. І програє навіть не там мільярди, а сотні мільярдів. І це, ну, достатньо, напевно, не гарна історія. Особливо під час війни. Мені особисто, і навіть як опозиціонеру, за неї соромно. Тому що наша задача – зробити так, щоб хлопці і дівчата в армії мали гроші. І тут розібратися нарешті з цими пацюками, які тут їх крадуть. Дякую, Ярославе, вам за цю розповідь, за цю інформацію. Вражаючу, шокуючу, але тим не менше правдиво.